Знати, на що розраховувати, чи має родина право на субсидію, можна дізнатись, не виходячи з квартири. Математика не складна. Головне – пам'ятати про розмір доходу сім'ї. Його слід скласти докупи за останні 6 місяців, поділити на кількість членів родини, поділити на 1176 суму прожиткового мінімуму, потім поділити на 2 і помножити на 15. Таким чином виводиться відсоток того, що належить платити щомісяця за комунальні послуги. Все, що більше, оплатить держава. Звісно, якщо родина вкладеться у встановлені соціальні споживчі стандарти. Запровадження нової соціальної норми житла – зменшено на одну особу з 21 квадратного метру до 13,65 метра квадратного і збільшено на сім'ю з 10,5 квадратних метрів до 35,22 метра квадратного. Також будуть застосовані нові соціальні нормативи користування житлово-комунальними послугами, зменшено норму споживання природного газу, встановлено норму централізованого споживання водопостачання, збільшено норму споживання електричної енергії. Утім, під дію державної програми соцзахисту підпадають не всі. Наприклад, є більше однієї машини або понад 2 квартири, і право на пільгу не поширюється. Щоправда, сказати на око, чи буде субсидія чи ні, в управлінні не можуть. Для точнішого діагнозу пропоную телефонувати або приходити до виїзних офісів. У Сумах такі розташовані на вулиці Охтирській, 40 років Жовтня та Інтернаціоналістів. Також із усіма питаннями можна звертатися до головного офісу на Харківську, 35. Проконсультують спеціалісти і дистанційно. Телефон гарячої лінії ви зараз бачите на екрані.